Вітаю. Час новин у студії Марія Котенко. Яким цей день бачили наші журналісти і оператори, дізнаєтесь уже за мить. Коротко про головне. У Тернополі вшанували ветеранів Другої світової війни. З нагоди Дня пам'яті та примирення у Тернополі провели акцію «Квітка пам'яті». В Тернопільській обласній бібліотеці для дітей відкрили виставку «Зорі Гамі». У Тернопільському парку Слави відбувся мітинг-реквієм з нагоди Дня пам'яті та примирення. Десятки тернополян віддали шану загиблим у роки Другої світової війни та під час бойових дій на сході країни. Вони поклали квіти до підніжжя монумента матері вітчизни та вшанували пам'ять героїв хвилиною мовчання. Подробиці у сюжеті. Колишній зв'язківець Олександр Помазан розповідає, що мало не загинув під час виконання одного з бойових завдань. Був артилерій і зв'язіст. Стріляють, не стріляють, я мушу шнурок йти, знайти, зв'язати докупи його. Мене попадало шрапнелю, тут пробивало мені жакет отакого. До тіла дійшло, а там далі не дійшло. А іконка була дерев'яна така. На дерев'яній оправі. Я ту іконку носив, і Богу дякувати, вона не попала поля до мене. Ветерану Другої світової Петрові Махну виповнилося 94. Каже, не може змиритися, що у мирний час на сході країни гинуть люди, а народи, які боролися проти спільного ворога, опинилися по різні боки барикад. Понад усе мріє про мир. Щоб не було цієї війни. Щоб не було війни, щоб російський народ був разом з нами, як колись, а не воював проти нас. Хіба це правильно, брат проти брата? Доброволець Василь Гулик у зону бойових дій на сході країни потрапив у листопаді 2014-го. Під час однієї з атак бійця важко поранило. Каже, життя йому врятували бойові побратими. 20 січня 2015 року на нас пішли танки і піхота російська. В 4-й ранку розпочався артобстріл потужний. Практично били в них всіх стволів кров з напрямки, бо ми були в оточенні, так виходить, на їхній території. А десь година 11 пішли танки, піхота, зав'язався бій, практично бій майже йшов до рукопашного заходу бій. Ми відбили атаку, підбили два танки російських, положили чоловік 15-20 піхоти. На жаль, тоді в бою загинув Вася Борисевич з Лановецького району. Ну і я був поранений. Танк буквально метрів з 15 мене розстріляв. Тернополянин Михайло Остапів прийшов до парку Слави, аби віддати шану героям, полеглим на фронтах Другої світової та в АТО. І нам дуже важко зараз в такі часи бути самостійною і незалежною державою. Але завдяки таким ветеранам ми тримаємося і стараємося давати відсіч. Тобто це для нас всіх пам'ять про жертв всіх і ветеранів, які були, які воювали за нас. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини. Також у День пам'яті та примирення працівники обласного військкомату відвідали ветеранів Другої світової війни, які служили у військових комісаріатах Тернопільщини. Таких в обласному центрі залишилось троє – Дмитро Студенікін, Михайло Наумов та Віктор Іменков. Ветерану Другої світової Дмитру Студенікіну 95 років. Він пішов на фронт у 16. Під час війни був 3 рази поранений. На передовій постійно був. Був у першій піхоті, потім в артилерію пішов. Так з артилеристами і закінчив. На війні, коли був, в мене був батько, брат і я був. Троє. Батько загинув, брат загинув, а я залишився. Служив в Золочеві, Тернополі, за кордоном, в Німеччині служив, в Австрії, Словаччині. В Германії, в Австрії, Словаччині. У домі 91-річного Михайла Наумова нас зустріла дружина ветерана Марія. У час Другої світової вона була дитиною. Щороку, каже, 8 травня вона вшановує загиблих у ті часи. Це означає поклонитись тим людям, які здобували перемогу. І дати шану велику тим їхнім рідним, які втратили. Мій батько повернувся з фронту. То ми були з братом щасливі. Я вважаю, що свято – це є свято величне, велике.
і світла пам'ять тим, які полягли, і тим, які ще залишили низький уклін. У День пам'яті квіти ветеранам та їх дружинам принесли працівники обласного військкомату. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини. І на продовження теми з нагоди Дня пам'яті та примирення у Тернополі члени міської організації «Спілка української молоді в Україні» провели акцію «Квітка пам'яті». Усі охочі виготовляли із пергаменту маки, які традиційно у цей день чіпляють на одяг. Більше у матеріалі Ірини Терлюк. Акцію «Квітка пам'яті» представники Тернопільської міської організації «Спілка української молоді в Україні» ініціювали та вперше провели минулого року. Щоправда, тоді вони це робили через соцмережі, закликаючи людей вдома виготовляти ось такі маки і носити їх у День пам'яті та примирення. А цьогоріч акцію вперше провели на одній із вулиць у центрі Тернополя, аби роздати людям матеріали необхідні і показати, як виготовляти квітку. Матеріали для виготовлення маків закупили за членські внески Тернопільської міської організації «Спілка української молоді в Україні». Минулого року до акції долучилися близько 200 тернополян, тому цьогоріч організатори заготували матеріали для такої ж кількості людей. Ми використовуємо для цього заготовки для випічки, це заготовочки для кексів. Отже, для того, аби надати їм форму, ми їх кілька разів згинаємо і перегинаємо оцю таку рівну частинку в кілька разів. Та гарячий термоклей, ми його нагріваємо на свічках, на свічці. І поки він дуже-дуже-дуже гарячий, ми робимо ось так і приклеюємо серединку. І так дуже сильно його так тиснути і серединку одразу приклеїти. Я вшановую пам'ять тих, що загибли на війні. Я хотів би ще носити протягом цього дня. Може, навіть засну в неї, якщо попалися. Просто вона мені дає знати, що який завтра буде день, і сьогодні. Це для мене дуже важливо, щоб всі пам'ятали, і я пам'ятати, і я своїм прикладом хочу показати, щоб люди не забували, що відбувалося, який період війни, що багато людей загинуло, щоб запам'ятати і особливо діткам розказати. Що ти робила? Що такі маки? Бачиш? Квітку мак. Не було складно. Що це за День пам'яті, ти знаєш? На половинку. Так. Це коли воїни воювали. Сильніше. І ми сьогодні їх шануємо. Будемо носити. Чому? Тому що проживаємо в Україні, до всього долучаємося. І нам це цікаво, пам'ятаємо, хочемо, щоб все було добре. Ірина Терлюк, Андрій Прокопів. Новини. Сьогодні, 8 травня, о 23-й годині відбудеться всеукраїнська акція «Запали свічку» в знак єднання українського народу в перемозі над окупантом. Львівська залізниця відмінила електричку Тернопіль-Ходорів у вечірній час та Тернопіль-Заліщики у денний. Як до цього ставляться тернополяни? Коли відновлять рух потягів, з'ясовувала Анжела Шова. Тернополяни, з якими ми поспілкувалися на залізничному вокзалі, кажуть, електричками на Заліщики та Ходорів користувалося багато людей, адже квитки на приміський залізничний транспорт дешевші, ніж на автобус. Їздили хто на дачу, хто на роботу. Бо ми добираємося до села, там город обробляємо, бо як вижити, скільки тої пенсії є. От море людей сидить тут, в залі і на вулиці, і всі чекають. Для чого вони відмінюють? Ми не розуміють. Якщо, наприклад, людина на роботі, вона приїхала, а вечором їй треба ранком на другий день на роботу, вона не може повернутися назад. Вечором хотіла їхати, нема поїзда. Раніше ж їх так багато було поїздів, нам додатковий давали, а зараз їдуть одні пенсіонери по 80 років, і як оселедці в бочці, невже совісті нема в людей, щоб так мучити. Ми дачі ти побрали, що хочеш, ти й роби з тими дачами, тому що ні доїхати, ні приїхати. Це неправильно, що скасовують поїзда. Сильно стурбувало громадськість Тернополя і приближних сіл, тому що вони добирались. Звичайно, тут є фінансові проблеми. Живрії надія, що вони відремонтують поїзди, і все ж таки будуть людьми і пустять ті поїзди. От. Люди, які їздять відміненими потягами, найбільше непокоїться, що рух цих приміських електричок уже не відновлять. Для них це справжня проблема, адже чимало пасажирів саме цими потягами добиралися до обласного центру на роботу. У прес-службі Львівської залізниці нам повідомили, електрички Тернопіль-Заліщики та Тернопіль-Ходорів відмінили тимчасово. Ну,
зв'язку з гострою потребою відновлення належного технічного стану рухомого складу, також для гарантування безпеки руху поїздів і покращення умов перевезення пасажирів у приміському сполученні, на Львівській залізниці 7 травня цього року призупинене курсування приміських поїздів номер 6253, 6252 з сполученням Тернопіль-Ходорів-Тернопіль та номер 6271, 6274 з сполученням Тернопіль-Заліщики-Тернопіль. Оскільки залізниця зобов'язана гарантувати безпеку руху поїздів та пасажирів, довелося вдатися до таких непопулярних, проте вимушених заходів. Рух цих поїздів буде відновлено на маршрутах після покращення технічного та естетичного стану моторвагонного рухомого складу. Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Тернопільська гімнастка Анастасія Бачинська завершила свої виступи на Всесвітній літній гімназіаді у Марокко. Спортсменка стала кращою у спортивній гімнастиці, в опорному стрибку та багатоборстві. У виступі на колоді Анастасії також не було рівних. У підсумку в активі Анастасії Бачинської 3 золотих нагороди та срібло у загальнокомандному заліку. Перший тренер Анастасії Бачинської Тетяна Геращенко виступами своєї підопічної задоволена. На виступу вона вдала. Перед тим вона пройшла ряд змагань, які їй дали право виступати в складі команди України на гімназіаді. От. На гімназіаді вона себе показала дуже вдало, дуже гарно. Вона артистична, граціозна така. Виконання вправ її вже підійшли до рівня світової гімнастики. От. Так що вона вибрала в багатоборстві золото, в командній першості вона була друга, наша команда Україна, слава Богу, перша Угорщина, ми другі, третя Франція. І в фінал війшла на колоді і опорному стрибку, де завоювала також золото в цих видах. Ми вважаємо, що це дуже вдалий виступ і надіємося, що до 2020 року, коли піде зараз рейтинг на і ліцензія на попадання на Олімпійські ігри, вона зможе це зробити. Додам, згідно з останніми даними, збірна команда України посідає перше загальнокомандне місце, здобувши 33 золотих, 33 срібних та 31 бронзову медаль. У Тернопільській обласній бібліотеці для дітей відкрили виставку з орігамі та ужитково-прикладного мистецтва «Що вміють наші пальчики». Свої роботи демонстрували гуртківці міської станції юних техніків. Це дуже легко робити чи ні? Якщо це робиш з бажанням, з натхненням, і тобі це вдасться легко. Діти з гуртка «Орігамі» показували на виставці вироби в стилі квілінг, 3D-модульна паперопластика, кусудама. Гуртківці ж з ужитково-прикладного мистецтва виставили прикраси зі шкіри. Це легкий матеріал, він красиво дивиться. Також для цієї роботи мені знадобилася шкіра натуральна, яку ми опалюємо та склеюємо клеєм. Дизайн придумала сама, і я вирішила ці квіти скомпонувати в брошку. Мені подобається декорувати пляшки, ось, наприклад, ви бачите мак. Також я недавно зробила ось цей віночок. Софія Рудяк експериментує з полімерною глиною. Це все мої кульчики, я роблю їх з полімерної глини, займаюся цим десь приблизно рік. Мені дуже подобається це заняття, взагалі я люблю робити щось своїми руками. Цього блакитного капелюшка виготовили умілі пальчики Діанки Жовтої. Дівчинці 7 років, вона займається в станції юних техніків гуртку «Орігамі». Зараз дізнаємося, як вона моделювала свій творчий виріб. Квілінг я сама населяла і сама крутила його. Травичку я також сама робила. І оці шишечки я робила сама. Дяка вручається стандарт Галині Нестерівні. Бібліотекарі, організатори виставки відзначили найактивніших її учасників.
дітки повинні і не тільки читати, але повинні своїми ручками робити. А коли дитина приходить в бібліотеку і побачила ще наші вироби на виставці, значить вона і прийде і в бібліотеку, і прийде до нас на станції юних техніків, буде працювати. Адже ми всі знаємо, що коли дитина працює ручками, це в неї і фантазія, є і уява, і творчий розвиток дитини. Виставка в обласній бібліотеці для дітей триватиме до 18 травня. Світлана Шумна, Андрій Бодак, новини. На цьому у мене все. Побачимось уже зранку. Більше цікавих новин дивіться на нашій сторінці у Фейсбуці. Я ж дякую вам за увагу. На все добре.